Багато хто з вас питає, як відрізнити звичайну монету від дорогої, які можуть бути різновиди українських монет. І в цьому відео я хочу вам розказати, як легко розібратись в темі монет України. Привіт, друзі! Це Фартовий колекціонер і дякую всім, хто донатив на автівку для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Збір завершено. Будемо чекати відео від хлопців та продовжуємо підтримувати ЗСУ донатами. Актуальний збір завжди ви можете знайти в описі відео або в першому закріпленому коментарі. Зараз ви бачите новий український каталог 2024 року, в якому описані обігові монети по різновидах штампів. Монети, які були призначені для грошового обігу, які були відкарбовані в Італії, на Луганському висотобудівному заводі та на банкнотно-монетному дворі НБУ. Тут немає хуліганок та пробних монет, тільки ті монети, які зустрічались в обігу. І дуже важливо для багатьох людей, що є актуальні ринкові ціни в гривнях. Та крутий розділ з гуртами. Багато хто й не бачив, як реально виглядають монети з гуртом 1992 року, або 1994-го. Можна подивитись на нові різновиди гривень нового зразка. Мені дуже подобаються кольорові зображення. Кожен штамп показаний окремими фотографіями і є порівняльні фото між штампами. Та каталог повністю українською мовою. Вартість цього каталогу 600 гривень. І для придбання ви можете написати автору в Viber. Є в описі до цього відео. Друзі, підтримайте лайком, якщо сподобалось це відео, або хочете, щоб я розіграв такий каталог в майбутньому. Та зустрінемось в новому відео. Слава Україні!